Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі. Сьогодні у нас 26 квітня 2024 року, і я продовжую знімати свої огляди. І сьогодні буде невеличке відео про те, що ми будемо далі висаджувати, що ми плануємо от після огірка і капусти. Значить, ось ми вже розпікірували, можете бачити. Розпікірували 500 штук шакіри. Згадував, як називається. Шакіра – це гострий перець. От, в цьому році я вперше його спробував садити. Підманула все ж таки ціна, яка була на гострий перець. От, побачимо, не знаю, що воно буде, але я так планую. Розпікірували чому? У нас було в 160 касеті. Але так як наша капуста, я хочу її в теплицю, так як наша капуста ще недільки 2-3, от, мабуть, то розпікірував для того, щоб він розвивався. Бо в 160-й касеті він в такому вигляді, як зараз є, він вже почав підвитягувати. Далі в нас 3 чи 3,5 тисячі перця Феррарі. Також вперше в цьому році сію. Я раніше відсакати Феррарі. Я раніше сіяв і вирощував портеку. Воно мені подобалось. Але так як ціна на насіння запредельна, це так як з помідором Діно, чесно кажучи, неадекватна, як по мені. От, то я вирішив спробувати Феррарі, дуже багато хороших відгуків про нього чув, читав. Далі 3000 хаски, ось. Я його два рази вирощував уже. Мені подобається це білозірка, скажімо так, але така ультрарання. Я думаю, через недільки півтори-дві вже буде готова розсада, і ми будемо її, мабуть, висаджувати. І 20 грам геркулеса. Чому говорю в грамах? Через те, що він продається не в штуках, а в грамах. Така особливість. Це десь приблизно 3200-3300 штук. 3200-3300. Отак. Ось у нас що по перцю. Далі, це в мене було насіння старе, Геркуліс Джеміні, ні, Клаудіо Джеміні і Фабіна Кабачок. Старе, це в смислі ще до 20-го року, термін. І зійшов тільки, мабуть, один баклажан. Перець не посходив, бачите, да? Ось, ну це так, просто валялося. Колись роздрібною торгівлею насіння займалися голландською, так що є досвід трохи. Так, тут ось у нас, ви бачите, помідор, ну тут трошки шакіриче, помідор Девонет, який ми висівали ще 24 лютого, ого. Але ми його вже розпікірували 3 тижні назад, мабуть. І, чесно кажучи, я теж хочу в теплицю, не знаю, чи вийде, чи ні. Хочу. А там буде далі видно, бо ще капусті не скоро. А він уже, бачите, в стаканчику вже такий доволі хороший. Далі, є в нас тут ось, також була диня Амал, 20 штук простроченого. 20 штук, також, щоб не валялось, я її висіяв, і доволі непоганий результат, 14 штук зійшло, диня Амал. От, і далі у нас ось тут в 160-й касеті помідор Асвон, замість Діно, в цьому році Асвон, через те, що, в принципі, ціна грає роль. Діно вже коштує майже гривня насінина. Асвон ще брав 1500, здається, ось 5000. Ось так.
Ще в мене є буряк 10 тисяч зепо, який потрібно було вже висадити, мабуть, тиждень чи півтора тижня назад, але не дає погода через те, що сьогодні вночі знову був дощ. І також є кабачок. 11 тисяч кабачка, не знаю, що. Коли ми його будемо висаджувати, він вже переріс в касеті. О, але якось так. Далі буде. Всім гарного дня. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До побачення.